загального військових полігонів в районі проведення операції об'єднаних сил розрахунками переносного протитанкового ракетного комплексу «Джевелін» відбулося практичне виконання стрільб по броньованим об'єктам. Стрільба з протитанкового комплексу велася по умовній цілі танку в окопі, який знаходиться на відстані понад 1.5 кілометра. Крім того, було визначено ефективність ведення вогню ПТРК «Джевелін» у зимових погодних умовах, сильному вітрі та низькій температурі повітря. Завдання було виконано успішно. Ціль умовного противника було знищено. Попадание!